Сучасна підготовка до війни. Українські волонтери, армійці та програмісти об'єдналися і створили інтерактивну мультимедійну систему, яка дає можливість безпечно, ефективно та модерново готувати наших військових до бойових завдань. Усе відповідно до стандартів НАТО. Мій колега Юрій Пугач вирішив перевірити, як працює ця система. Докладніше у наступному матеріалі. Марія – співробітниця навчального центру «Страта-22». Тут навчають орудувати найрізноманітнішим озброєнням ЗСУ. Нині ця тендітна дівчина відточує навички роботи з майже 10-кілограмовим протитанковим комплексом «Енлав». Супер! Красно! Які емоції? Круто! Волонтери з компанії «Страта» разом з українськими військовими створили мультимедійні системи для безпечної та ефективної бойової підготовки. Це є реальна зброя, вона колись використовувалася в бою, потім її деактивували. І це є макет наразі. В нього є оптичний приціл, такий самий, як у справжньої зброї, і всі органи керування, які потрібні для того, щоб навчитися стріляти. У центрі є два ось таких величезних екрани. Група програмістів-волонтерів створила інтерактивну модель, на якій можна відтворити будь-який сценарій будь-якої воєнної операції. Чи то звільнення Ірпеня, чи Маріуполя. Ігорю, а скажете, що за зброя у вас тут є? На чому можна навчитися тут стріляти, там, не знаю, вражати цілі? Ми намагаємося відтворити всі види зброї, які є на озброєнні у Збройних сил України наразі. Тобто ми починали з базового пістолет-автомат. Це протитанкова зброя «Джавелін». Ця труба, вона була в реальному бою, потім вона потрапляє до нас саме з фронту, і ми за допомогою от таких стріляних труб можемо розробляти саме модуль тренування зброї. Крім того, тут можуть навчити керувати і переносним зенітно-ракетним комплексом «Ігла», яким збивають повітряні цілі, і підствольним гранатометом, і навіть станковим протитанковим гранатометом. І інструктори, які навчають бійців орудувати цією зброєю, кажуть, що такі сучасні методи підготовки дають змогу нашим воїнам отримати перевагу над кількістю ворога і його застарілими засобами ведення бою. В класичному варіанті підготовки на освоєння більшості цих навичок потрібно було від 1 до 3 місяців. Сьогодні для цього достатньо 5 днів. Армія починається з бійця. Процес його підготовки вимагає як часових, так і матеріальних інвестицій. За допомогою цього обладнання відбувається оптимізація як першого, так і другого пункту. Поки що у центрі навчають тільки військових Збройних сил України. Для них навчання безплатне. Програма об'єднує бойові настанови Міноборони ЗСУ, стандарти НАТО та військовий досвід найкращих інструкторів. Згодом у «Страті-22» планують запровадити і платний курс для цивільних. Юрій Пугач та Ігор Костюк, 5-й канал.